Вітаю, дорогі друзі, на YouTube-каналі Вічі. Вечірня пора, Євангеліє сьогоднішнього дня в ефірі. Тож поряд зі мною протоієрей Володимир Давидов, настоятель храму Архангела Гавриїла. Отче, вітаю тебе. Вітаю, Алона. Христос воскрес, дорогі брати і сестри. Вітаю вас Воістину на нашому воскрес. каналі Вічі. Отже, читаємо Євангеліє від Іоанна. Сказав Господь іудеям, які прийшли до нього: «Працюйте не заради їжі тлінної, а заради їжі, яка зостанеться на життя вічне, яку Син людський вам дасть, бо на ньому поклав печать свою Отець, Бог». Ну, отче, ми вже неодноразово чули і обговорювали, що нетлінне важливіше за матеріальні цінності цього світу. Але як знайти все ж таки той баланс? Адже кожен день нашого земного життя примушує нас боротися, да, там, за виживання, мати здоров'я, думати, чим нагодувати своїх дітей, як допомогти батькам тощо. Але отут я б хотіла в тому числі запитати ще й про ту печать. От яка печать мається на увазі, про що говорить Христос? Бо він каже, на ньому поклав печать свою Отець. Що мається на увазі? Те, що Отець засвідчив, що Ісус Христос є Син Божий. Те, що ми чули з те, що люди чули з неба, коли Христос хрестився від Іоанна, те, що було, якби сповіщали пророки про Христа, чи пророки сповіщали чию волю? Бога Отця. Через це Господь посилається знову і знову, те, що ми говорили на минулому тижні, коли Господь сперечався з іудеями, він постійно посилався, якби в підтвердження свого достоинства синовнього, що він є Син Божий, він посилався на те, що Отець про мене свідчить. І оця печать, це є якраз, ну, знову ж таки, і іншими словами, що про нього свідчить. Звичайно, Ісус Христос і сам про себе свідчив. І свідчив чудесами, свідчив своїми словами. Але, тим не менше, говорячи з іудеєм, для більшого переконання він постійно посилається до свого Отця. І знов-таки повернемось до твого, якби, першого, так? Що от де оця грань між тлінним і нетлінним. Між тлінним і нетлінним. Справа в тому, що Господь же не каже не піклуватися про земне життя повністю. Ну, за нього забудь. Все-таки Старий Завіт і його закони, вони, Господь не зруйнував їх, а він просто доповнив своє вчення, якби розкрив далі мені подобається образ, новий рівень відкрив, так, для духовного зростання. А заповіді Божі, вони не скасовані, старозавітні. І 5 днів, 6 днів працюй, а 7-й присвяти Богові, все-таки говорить, що ми маємо і духовному уділяти час, і земному все-таки працювати. Ти знаєш, деякі святі отці звертають увагу на те, що тут Господь говорить не стільки про те, щоб людина нічого не робила, а тільки духовним жила, скільки більше застерігає від того, щоб людина не ставала лодерем і не ставала праздною. Тобто повністю переключалася на задоволення своїх забаганок. От тут саме більше таке, не слугувала своїй плоті. А те, що ми маємо трудитися, мінімум це потрібно для того, щоб плодами своїх трудів ми могли забезпечити своє існування, забезпечити своїх рідних і, можливо, навіть і допомогти комусь, хто буде нужденним допомогти. Через це сама праця, як така, Господом не нівелюється. Хоча, звичайно, були такі спроби сказати, довести вчення Христове до того, що не треба ні про що думати, нічого робити в цьому світі. Все, лягаємо, молимось і ждемо, коли Христос нас забере. Звичайно, це не так. Тоді сказали до нього, що нам робити, щоби творити діла Божі? Відповів Ісус і сказав їм, в тому діло Боже, щоб ви увірували в того, кого він послав. Тоді сказали йому, яке ж зробиш ти знамення, щоб нам побачити і повірити тобі? Що ти робиш? Отці наші ману їли в пустині, як написано, хліб з неба дав їм їсти. Сказав їм Ісус, амінь, амінь, кажу вам. Не Мойсей дав вам хліб із неба, а Отець мій дає вам істинний хліб із неба. Бо хліб Божий є той, який сходить з неба і життя дає світові. Ну от що це означає? В даному фрагменті ж мова не про Христа, що прийшов з неба. Ми знаємо, що не хлібом єдиним, да, з одного боку. А тут говориться, що Отець
дає істинний хліб з неба, причому з маленької літери, тобто не про Христа мова йде в прямому сенсі. От як би ми це розтлумачили, отче? А, ти знаєш, так, з маленької літери, але все ж таки йде про Христа. Тут йде про хліб як образ. Образ і тут гра образів і прообразів. Ота ж сама манна. Чому Господь, чому за неї мова йшла? Манна, для нас це якби назва того, що падало з неба. А для іудеїв, які виходили зі своєї палатки, вони бачили щось біля своєї палатки і казали, що це? Оце і є слово манна. Що це? Вони не розуміли, тому що воно було якогось іншого походження, не природнього, а якогось сверхъестественного. А те ж саме з Христом. Христа бачить, що він проповідує, що він робить чудеса такі і зцілює, і воскрешає, чого раніше не було відомо нікому, і таких пророків не було. І теж, якби про Христа, от манна, це була про той хліб, який давав Отець Небесний з неба, це прообраз того хліба, який теж посланий з неба. Тобто Ісус Христос – це і є той хліб. І саме він є, манна є прообразом Христа. Тому що на Христа теж казали і дивились, хто це, що це, щось невідоме і незрозуміле. Так що тут все-таки йде про Христа мова. Ясно, дякую, отець Володимире. В нас наразі невеличкі фрагменти Євангелія читаються на Божественній літургії, тому ми завершуємо на сьогодні. Господь всіх благословляє, оберігає. Христос воскрес! Воістину воскрес! Спаси, Господи, до побачення, друзі, до нової зустрічі завтра. До зустрічі!